Кримінал на Волині. Наживались на ремонті військових об'єктів. Збитки в державі на 500 000. Судять екс-інспектора митниці. Молодик не стримався. Бійка скінчилася судовою тяганиною та криміналом. Як волинянин купував пальне за сувенірні гроші? Четвер, 3 жовтня на календарі. Про головні події на цю годину дізнавайтесь у випуску новин «На часі». В прямому ефірі «Аверсу» працює Юрій Куцик. Мої вітання. Знову сумна звістка надійшла з фронту. Війна забрала життя двох захисників, героїв з Луцька – Максима Житкова та Романа Радом'яка. 45-річний лучанин Максим Житков був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду водія 2-ї роти спеціального призначення. Старший солдат поліг 1 жовтня цього року під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Лобкове Запорізької області. 34-річний лучанин Роман Радом'як був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду кулеметника 1-го стрілецького батальйону. Герой загинув 1 жовтня цього року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Торецьк Донецької області. Підтвердилася загибель захисника із села Залісся Сошичинської громади, що на Ковальщині, 35-річного Івана Петруніна. Воїн героїчно загинув під час виконання бойового завдання у Курській області 26 вересня. Кортеж із тілом загиблого воїна зустріли сьогодні. Про деталі поховання повідомлять згодом. 1 жовтня на Донеччині, виконуючи бойове завдання захисту України, її свободи і незалежності, загинув волинянин майор СБУ з Люблинської громади Павло Карпачов. Сьогодні мала батьківщина зустріла свого захисника на щиті. У зв'язку із сумною подією в громаді оголосили триденну жалобу. Завтра, 4 жовтня, відбудеться чин поховання. Громадська панахида відбудеться на площі Героїв Майдану у Ковалі. Свій вічний спочинок герой знайде на міському кладовищі. Жалоба знову охопила Підгайцівську громаду. На війні з окупантами поліг герой Віталій Сюрха. Військовослужбовець рік вважався зниклим безвісти, та ось підтвердилося найгірше. Віддати останню шану полеглому воїну зібралася чи не уся громада. Підгайцівська громада знову схилила голови у жалобі. Назавжди на малу батьківщину повернувся загиблий герой Віталій Сюрха. Захисник рік вважався зниклим безвісти. Родина до останнього сподівалася, що Віталій живий. Проте підтвердилося найгірше. Він був того нормальний, все як має бути, себе нормально поводив, нормально служив. Я ж зовсім був зовсім в другому районі. Я був в Сумській області, а він зовсім в другому районі. Так я б знав, так і приїхав. В серпні пішов він, і так пропало все. Весь зв'язок пропав з ним. Все. Біля Свято-Михайлівського храму у Підгайцях зібралося чимало людей провести в останню земну дорогу героя. Ми знову тут в цьому храмі зустрічаємося з тієї ж самої причини, щоб віддати шану сьогодні герою Віталію, який загинув за батьківщину. Ми віддаємо до землі клін і шану герою, який не злякався. Ми співчуваємо глибоко мамі, родині, діткам щодо втрати і даємо обіцянку, що ми будемо пам'ятати подвиг його особистий, подвиг усіх тих героїв, вже портрети, які скоро не будуть поміщатися, на превеликий жаль. Кожного із них будемо пам'ятати. Родина, друзі та односельчани, не стримуючи сліз, пригадують Віталія Сюрху як хорошу людину та надійного товариша. Мій сусід був. Дуже добра людина. Троє дітей має. Пішла служити. Як я знаю, то він по обміну його полоненими боксотами на своє тіло. Захисник завжди хоробро йшов у бій, незважаючи ні на що. Відданий військовій присязі до останнього подиху Віталій Сюрха прийняв свій останній бій 2 серпня 2023 року поблизу населеного пункту Вільшана на Харківщині.
Віддати шану воїну та підтримати згорьовану родину прийшла чи не вся громада. Я так не знала його. Просто останню шану, як воїну, що захищав нас, вийшли. Більше я не знаю, що сказати, бо я тяжко, просто тяжко хоронити. Дуже шкода. І серце болить, і душа болить. Така біда в нас. Пішою ходою провели героя в останню земну дорогу. Свій останній спочинок Віталій Сюрха знайшов на місцевому кладовищі у селі Підгайці. Захиснику назавжди залишилося 50. Вічна шана герою та щирі співчуття рідним і близьким. Анна Рарух, Дмитро Кудик для новин на часі. Із глибоким сумом у Голобській громаді повідомили про чергову втрату. Військовослужбовець Богдан Баховець, житель села Майдан, помер у закладі охорони здоров'я. 2 місяці лікарі рятували, а рідні молилися за нього. Проте поранення, отримане ним біля міста Торецьк під час боротьби з рашистськими загарбниками, виявилося несумісним із життям. Знову сумна звістка сколихнула Литовеську громаду. Непоправна втрата на фронті. 2 жовтня цього року в районі населеного пункту Торецьк Донецької області загинув житель села Заболоці 41-річний Олег Ющук. Інформацію щодо прибуття тіла та чину поховання буде повідомлено згодом. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна честь та шана усім полеглим захисникам. На перехресті проспектів Відродження та Молоді у Луцьку сталася автотроща. Не поділили дорогу БМВ та джип. Автівки зазнали значних механічних ушкоджень. На щастя, обійшлося без жертв. На місці працювали правоохоронці та з'ясовували усі обставини ДТП. Патрульні на місці з'ясували, що водій автомобіля БМВ, здійснюючи поворот ліворуч, не надав переваги авто марки «Джип», який рухався в зустрічному напрямку прямо. Внаслідок чого автомобілі отримали механічні ушкодження. На винуватця ДТП інспектори склали протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. У Луцьку 2 мотоциклісти один перед другим втікали від патрульної поліції. Та так, що вершники двоколісних не змогли поділити дорогу. Один наїзник випереджав другого і зачепив мотоцикл. Сталося це близько опівночі, 2 жовтня, на проспекті Соборності. Патрульні їхали із проблисковими маячками. Зауважують, що один із керманичів мотоцикла не повнолітній, а інший втік. Ми помітили 2 мотоцикли, які порушували правила дорожнього руху. Інспектори подали керманичам сигнал про зупинку. Однак замість виконати вимогу, останні почали тікати. Під час переслідування керманичі здійснювали небезпечні маневри та, зрештою, здійснили зіткнення один з одним. Впали на проїжджу частину та зачепили автомобіль «Форд», який зазнав механічних ушкоджень. Зрештою, один з мотоциклістів з місця ДТП втік, щодо чого складено відповідні матеріали. Крім того, патрульні встановили, що один з мотоциклістів неповнолітній. На місце події ми викликали батьків хлопця та склали протокол за статтею 184 «Невиконання обов'язків щодо виховання дітей» Кодексу України про адміністративні правопорушення. В поліції наголошують, за залишення місця ДТП передбачено штраф у розмірі 3400 гривень або ж навіть позбавлення права керування транспортом до 2 років чи адміністративний штраф. У селі Звірів біля Луцька легковик в'їхав у гужову під воду. Поліції кажуть, що за кермом легковика був 24-річний житель Цуманської громади. На підводі їхав 61-річний мешканець Підгайцівської громади разом з іншими людьми. Серед них і діти 10 та 8 років. Внаслідок автопригоди постраждало 3 пасажирів підводи, серед яких 10-річний хлопець, його шпиталізували. Водій автівські тверези, транспортний засіб поліцейські вилучили, не тварина жива. Відповідно за цим фактом відомості слідчих вже внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. А за попередньою інформацією, як сталася аварія? Хто винуватець ймовірний? В рамках досудового розслідування правоохоронці з'ясують обставини ДТП, тому що це вже був вечір і все буде з'ясовано під час досудового розслідування.
привласнили державні мільйони на ремонті військових об'єктів на Волині. Так повідомляють слідчі Державного бюро розслідувань. Кажуть, що схема наживи стосувалася ремонту оборонних об'єктів. Працівники ДБР вже розслідували цю історію, тепер фігурантів готові судити. Мова йде про 4 договори, котрі уклав квартирно-експлуатаційний відділ Міноборони на Волині із приватним підприємством. Мали ремонтувати приміщення для потреб одного з військових підрозділів. Загалом на ці роботи було виділено майже 10 мільйонів гривень. Оборудку організував керівник компанії-підрядника, який залучив до протиправної діяльності посадовця КЕВ та керівника підприємства, яке здійснює нагляд за виконанням робіт. До актів виконаних робіт директор підприємства впродовж 2023 року вносив неправдиві дані. Зокрема, завищував вартість матеріалів, вказував роботи, яких насправді підприємство не виконувало. Готувати фальсифіковані акти допомагав керівник підприємства з нагляду за виконанням робіт, а підписував їх начальник КЕВ. Після цього кошти надходили на рахунки підрядника. Через такі махінації з бюджету привласнили понад 2 мільйони 200 тисяч гривень, кажуть слідчі ДБР. Правоохоронці вважають, що то була організована злочинна група. Зауважують, що під час досудового розслідування було відшкодовано усі завдані збитки. Посадовця та двох керівників приватних підприємств обвинувачують у службовому підробленні та привласненні майна. Санкції цих статей передбачають покарання у вигляді позбавлення волі терміном до 12 років з конфіскацією майна. На лаві підсудних колишній інспектор митного поста Коваль. Чоловіка обвинувачують у зловживанні службовим становищем. За даними слідства, він пропустив повз увагу цілу вантажівку брендового незадекларованого одягу, яку мав би розмитнити. В документах зазначається один товар, а от всередині був зовсім інший. Їхав зовсім інший товар, чим розмитнився митним інспектором. В подальшому йому під час митного оформлення спрацювали обов'язкові ризики системи, згенерована система САУР, які він мав виконати. В тому числі провести огляд частковий 20% пакування місць тих товарів, які були зазначені в самому системі ризиків. Там був певний перелік товарів. Однак ним цього зроблено не було. Сторона обвинувачення також додала, що фірма, яка імпортувала товар, і взагалі існує, ймовірно, тільки на паперах. Адже за вказаною адресою слідчі жодної фірми не знайшли. ТОВ «Агроті Сервіс». А як вони пояснюють те, що у вантажівках цієї фірми? Ми під час досудового розслідування ми не встановили місце знаходження взагалі цієї фірми. Вона була зареєстрована за містом Львів, однак за тим місцем перебування її взагалі встановлено не було. А з керівництвом фірми вдалося якось? Не встановили взагалі, не могли знайти ні керівництва, ні когось з фірм. А виглядає так, ніби якась фірма-прокладка, так? Так. Яким буде старе місто після реконструкції? Сьогодні в Луцькому національному технічному університеті відбулася лекція-презентація майбутньої реконструкції історичної частини обласного центру Волині. Над проєктом працював всесвітньо відомий архітектор Франческо Фреза. Перемовини з ним вели ще до 2022 року. Наразі, розуміючи ситуацію в країні, він презентував свій проєкт безоплатно. I think Lutz has an incredible opportunity. Луцьк має насправді досить великі можливості для розвитку, але основа це є помістити людину в центр міста, тобто вернути місто для того, щоб люди могли його використовувати на свою користь. Архітектура, звичайно, є дуже важливою, але завжди в центрі повинна залишатися людина, тому що люди – це ті тригери, які рухають містом, які рухають архітектурою. Звичайно, потрібно зважати на те, що вже є у нас, що ми маємо, що збудоване, але знову ж таки рухатися вперед. This is, seems like a simple thing, but it will... Фахівці та місцеві владці стверджують, центральний ринок в такому вигляді, як нині, бути не може. Обговорення щодо концепції цієї реконструкції тривають не один рік і не лише при нинішньому міському голові. Перша згадка від професійних архітекторів, людей, які займалися містобудуванням, про необхідність перенесення ринку і влаштування там нормальних площі, вона
була вперше в одній з великих місцевих 1976 року. Наше місто має надзвичайно великий туристичний потенціал, і це місце має надзвичайно великий потенціал для того, щоб привабити лучан, для того, щоб привабити туристів, для того, щоб створити нові робочі місця, для того, щоб в естетичному плані перетворити наше місто і вивести його на новий рівень. Дуже часто до нас приїжджають гості з інших країн, з інших міст, з наших міст-партнерів, коли ми показуємо їм замок, коли ми виходимо на замок, на замку вежу, вони дивляться на цей ринок, питають, а що це таке взагалі, як таке може бути поруч з такою історичною перлиною, поруч з замком. Купував на заправках бензин і розраховувався підробленими грошима. Правоохоронці кажуть, що волинянин робив фальшивки із сувенірних купюр. Підозра впала ще на 3 осіб. Сталося це у 2017 році. Більшість фігурантів фальшивомонетної справи виправдали. Але не все так просто. Їх у машині їхало четверо. Зупинялись на заправці. Згодом виявилось, що один із цієї компанії розрахувався за пальне фальшивими гривнями. П'ятисотками переробленими із сувенірних купюр. Вони використовували в основному на АЗК, розраховуючись за пальне. Є там ряд інших епізодів. Вироком першої інстанції було 4 обвинувачених. Трьох з них виправдали повністю. Відносно іншого одного обвинуваченого було постановлено обвинувальний вирок. Захисник одного із раніше виправданих каже, що його підзахисний надавав послуги таксі іншому обвинуваченому. І, власне, той інший розраховувався на АЗС підробленими коштами. А сам таксист мовляв про це ні сном, ні духом. У суді досліджувалися відео з АЗС, що мій підзахисний жодного разу не заходив на заправку, жодного разу не розраховувався. І фактично ж сам обвинувачений. Він вказав, що він діяв самостійно, до того вони абсолютно не були знайомі. Йому дійсно потрібно було з'їздити за такою домовленістю, що він з ним розрахується, оскільки він боявся, що мій підзахисний може виявити підроблені кошти. Він домовився, що він його заправить до повного баку. Мій підзахисний нічого не знав про те, що які кошти. Ще двоє людей підсіли в автомобіль, бо їхали в одному напрямку, розказує Віталій Жуковський. Вони фактично півдороги там проспали. Хлопець з дівчиною на задньому сидінні. Вони взагалі так само не виходили нічого. Чоловік, котрий розраховувався фальшивками, у суді не заперечував свою вину, вказану у вироку. Ба більше. Наголошував на одній обставині, що слідство не розібралося і воно абсолютно некомпетентне. Як доказ того є те, що вони досі не розуміли суд, і суд в тому числі не розумів, кого вони судять. Тому що в усіх процесуальних документах було зазначено зовсім інша особа. Прокурори взялися оскаржувати виправдувальні вироки для таксиста та попутників. Після кількарічних судових баталій Верховний суд частково, як то кажуть, став на сторону прокурорів. Прокурором внесено було касаційну скаргу, яка була частково задоволена. Відносно двох обвинувачених був вирок скасований і скерований для розгляду в апеляційну інстанцію. Прокурори переконані, що обвинувачений і таксист діяли спільно та узгоджено. Нині таксист у СІЗО, а головний фігурант, як чуємо, воює. Проте, де саме чоловік знаходиться, прокуратура, вочевидь, не знає. Тож, мовляв, треба зупинити розгляд справи. Брат повідомив, що він в лікарні в тяжкому стані. Справа вже відкладається неодноразово. Сторона обвинувачення апелює на рішення суду. І зараз ви кажете, неможливо розглядати. Гаразд, що далі робимо? Вважаю, що слід за таких обставин слід зупинити розгляд. І виділити в окреме провадження. В даному випадку я вважаю, що тут неможливо. Ну як неможливо? А як нам розглядати справу? Зупинити відносно обох обвинувачених? Бо потім виявиться, що буде дисциплінарна скарга на суд про безпідставне зупинення. То сторона обвинувачення не знає, що з обвинуваченим насправді. Чи можливо провести відеоконференцію, де він перебуває? Вже сам таксист підказує, що з головним фігурантом і де його шукати. Я в неволі знаходився і знаю, що ті людині вбивали дві ноги, і він лежить на лікуванні без двох ніг на розтяжці, зірвався.
Розумієте? Також несумісності взагалі вказує прокуратура стосовно всього, щоб продовжувати то, на чому вже була поставлена неодноразово крапка. Що буде далі, поки засідання переносять, аби встановити, де ж обвинувачений. Між тим і сам таксист каже, що хоче на фронт захищати країну і вже пройшов ВЛК. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі. Полісся відоме не тільки своєю унікальною природою, а й історичними подіями, що відбувались тут всередині минулого століття. В цих місцях боролась за незалежність Українська повстанська армія. На околицях села Липне Цуманської громади наша знімальна група пройшла тими стежками, якими ходив колись керівник одного з підрозділів УПА Василь Чепелюк. Про повстанця Василя Чепелюка за псевдо Перець в Цуманській громаді згадують з гордістю. Виходить з села Холоневичів був одним із керівником ОУН і УПА. Пані Леся – рідна онука самого Чепелюка Перця. Її матері було 6 років, коли стратили батька повстанця, а його дружину відправили на каторгу. Вона ж тільки народилася, і бабу забрали на Сибір, а її з одної підводи перекинули на другу маленьку, і її виховувала тітя. Місце поховання героя невідомо. Жінка каже, що і світлини жодної не залишилось. Старожили розповідали, що то був високий красень з чорним, як смола, чубом. І керував тут цілим осередком повстанської армії. Саме в цих місцях і почали із 2016 року проводити фестиваль повстанської пісні за назвою «Криївка Перця». В першу чергу для молоді. Він вклав свою душу для визвольної боротьби. Щоб не віддавати свою землю нашим загарбникам Московщині. Допомагав, як міг, кожному, хто до нього звертався, обороняв нашу землю. І довгий час він, його КГБ не могли відловити, тому що він ховався в Полісі. Фестиваль почав набирати обертів. І вже на п'ятому фестивалі було винесено питання, щоб її вона набрала обласного значення і далі всеукраїнського. Тут проходили найважчі бої. Під час фестивалю було їх відтворення. Були і НКВД, і воїни УПА. Реконструкція серйозна, і одяг, і зброя наче справжні. Ще робили куліш та, звичайно, співали патріотичні пісні. Тут навіть спорудили імпровізовану Криївку. На жаль, через повномасштабне вторгнення фестиваль припинили. Ми й не сподівалися, що Криївка зберіглась. Зараз ми знаходимось в Криївці Перця, село Липне. Хоча вона й не справжня, однак може бути схожа на ту, де будувались плани супротиву та великі сподівання на незалежність. А щоб дістатися до місцевості найтрагічніших подій, треба їхати через ліс на Перцеву гору. Зараз пам'ятний хрест на самій її вершині вказує на місце страти командира, можливо, не одного, а з його побратимами. Дорога сюди далека. Достатньо складна, і це в сучасних умовах. А в той час це фактично непрохідні болота були, то добратися сюди тим більше було тяжко і важко. Ймовірно, це все ж таки робота КДБ, радянської влади активно. Ну, люди різні, не всі однакові і не всі, скажімо так, однаково підтримують. Знайшлись, хто був все ж таки за радянську владу. І вирішили, що от перед своїми побратимами вони тут вже заважали. Це чоловік з дитинства надихався розповідями про повстанський супротив. Можливо, тому і обрав свій шлях вчити історії дітей в школі. Ми, молоді, малі, не задумувались, а чому Перець, а хто такий Перець. Тобто говорили, в принципі, не дуже багато про Перця. Відомо чому, багато, довгий час це замовчувалось, довгий час робилась велика робота, щоб стерти взагалі історію про цю постать. У 2014 році, після Революції Гідності і початку окупації українських земель, встановили хрест Перцю на одноіменній горі. Була навіть масштабна пожежа, ліс вигорів навкруги, а хрест залишився неушкодженим. Це розцінюють як знамення, бо тут все пронизано згадками та історією. І хотілося б, щоб цікавились більше історією. На жаль, в нас такого ще поки що немає.
Жителі Цуманської громади сподіваються, що після перемоги буде прокладено туристичний маршрут для всіх українців. І обов'язково поновлять фестиваль повстанської пісні «Криївка перцю». Бо без знання минулого не може бути майбутнього. Ольга Ганич, Дмитро Кудик з Цуманської ОТГ для новин на часі. У своїй фактично 90 років декламує на пам'ять вірші і читає без окулярів. Мешканка села Сокіл колишнього Рожичинського району живе тут з народження. Вона стала очевидцем багатьох історичних подій, які прокотилися її селом. Відтак пам'ятає часи, коли в Сокілі жили поляки та євреї, застала період, коли у село прийшли німці, і як після Другої світової війни місцеві йшли працювати в колгосп. А тепер разом з іншими зустрічає з фронту кортежі полеглих на війні проти російських окупантів односельчан. Євгенія Костянтинівна показує частинку своєї бібліотечки. І не просто книжки, а її улюблені. Одна про творчість і життя Тараса Шевченка, а інша – та сама знаменита збірка його віршів «Кобзар», чимало з яких вона може продекламувати на пам'ять. За що, не знаю, називають хатинку в гаї тих євреїв. Я в хаті мучився колись, мені там сльози пролились. Найперші сльози, я не знаю, чи є у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило. Попри поважний вік, досі відпочиває за читанням книг. І найцікавіше те, що у свої фактично 90 літ робить це без окулярів. Мені однаково, чи буду я жити у Україні чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене снігу на чужині. Євгенія Дегалевич зазначає, що читати полюбила фактично з того часу, як навчилась це робити. Життя в селі було непросте, тож засісти за книжки можливо було тоді, коли випадала вільна хвилина. Втім, ця літня жінка стільки пережила, що історій, побачених нею, вистачить не на одну книжку. Адже живе в Соколі з народження і застала чимало подій, які пережило її село і вона разом з ним. Напали вороги і взяли, спалили село наше цієї. То тільки встався, бо тут був пан, жив дуже великий пан. То моя мама була тамечка в їх наймичкою. Пани, за яких згадує Євгенія Дегалевич, належали до шляхетного роду Стемпковських. В Соколі мали свій замок, який до наших днів не зберігся, але фото, який він мав вигляд, зберігається в сільському музеї. Нині на його місці стоїть недіюче приміщення лікарні. Із панського маєтку вдалося зберегти дві речі – дзеркало і стіл, які теж зберігаються в музеї. До слова, в селі збереглося приміщення млина, якому орієнтовно 100 років. Працював там і батько пані Євгенії. Батько мій був, то він робив у млині, і він не йшов. Він робив муку, все для воїнів. Скільки мені було? 4 роки мені було, а моєму братові Стах називався. А він вже 8 мав, то він ходив до дядька вчитися в школі. Школа була, панська школа була тут. Де це церква. Оця площа, ото так і було там школа, тільки була дерев'яна. То я не знаю, так звідси і пішло. Що, і вона, і так, і ми так само. Звідси, то я вийшла вже. А ведь не хочеться говорити, який він той замуж був. Та не дивлячись на різні життєві перипетії, Євгенія Дегалевич вдячна Богу за те, що має велику і дружню родину. 2 дочок, 1 сина та багато внуків. Каже, має все, що треба. І одну мрію – застати ще одну історичну подію, яка обов'язково прокотиться і їх Соколом. Звістку про закінчення війни перемогою України. Юлія Остапович, Наля Прокопчук з Рожищенської громади для новин на часі. І то всі новини. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо і ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Facebook-сторінки нашого телеканалу. У студії для вас працював Юрій Куцик. До зустрічі в ефірі на телеканалі «Аверс».